На світових ринках падають ціни на нафту. У Лондоні вартість бареля знизилася до 45 доларів. У Нью-Йорку – по 44,5. Це мінімум з весни 2009 року. В Об'єднаних Арабських Еміратах серйозно занепокоєні таким станом справ. Міністр енергетики країни заявив, що ОПЕК не здатна захистити ціни на нафту. Він також сподівається, що видобуток сланцевої нафти буде скорочено. На цих новинах в Росії падає рубль. У Москві американська валюта досягла позначки у 65 рублів, а євро – у 77.